Чекайте, чекайте, тихоня, тихоня, чекайте. Держи. Держи. Видихай, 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 видихай. Привіт, мої найкращі телеглядачі! З вами програма «Веселий мікрофон» і я її ведуча Станіслав Карась. Давно ми не пробували чогось екстремального. Сьогодні нас чекає швидкість та адреналін. Ви готові? Тоді починаємо! Що таке картинг? Екстремальна їзда на маленьких машинках, в яких немає задньої передачі. Картинг – вид моторного спорту, у якому застосовуються карти – невеликі гоночні автомобілі з відкритими колесами. Часто картинг розглядається як початковий етап у підготовці до дорожчих і престижніших моторних видів спорту. Які ти знаєш екстремальні види спорту? Картинг, плавання та альпінізм. Сноубордінг, лижі. А ще я знаю карате, бойовий випак. Які ти з них вже пробував? Розкажи свої враження. Я пробував плавати, це дуже весело та потрібно досить довго вчитися. Я займаюсь бойовим гупаком. На заняттях цікаво. І ще в мене будуть скоро змагання обласні. Вважається, що картинг придумали військові пілоти в США після Другої світової війни. Вони влаштували гонки на візках, щоб підвозити авіаційні бомби. Це хобі було популярне лише в вузьких колах. Ніхто про це не знав, але колишній пілот Арт Інглс розробив цю машину так, щоб це заняття стало популярним на весь світ. Які ти правила безпеки ти знаєш? Що на поворотах треба призупинятись. Не можна вдарятись один у одного. Треба слухати інструктора. Так, хлопці, правила, забороняється стукатись один в одного по огорожу треку. Можете собі шкоду зробити, машинку зламати. Якщо це відбувається, інструктор знімає заїзд. Картах можна впевнено назвати лідером позицію у сфері хобі та розваг. Хтось любить їздити просто, щоб підняти собі настрій, а хтось хоче стати професійним картергістом. Це хобі чудово підходить як для дітей, так і для дорослих. Це є абсолютно безпечно, але спершу потрібно їздити з інструктором. Думаєш, чим корисний цей вид спорту? Я думаю, цей вид спорту корисний тим, що ти можеш відчути самого себе. Бо для початку ти ще боїшся, я це вже говорив, та потім ти розслабляєшся і отримуєш дуже великий адреналін. Гонок відкритий для людей різного віку та інтересів. Як правило, за часом її один заїзд зазвичай займає 10 хвилин. Цього цілком достатньо, щоб відчути приплив адреналіну, швидкість і побути в ролі професійного автогонщика. Щоб їздити на карті, є відповідні правила. Участь у перегонах заборонена для людей з проблемами шиї або спини, серцевими захворюваннями. Також для вагітних або тих, хто має будь-який сумнів щодо своєї здатності керування картом. Всі відвідувачі перед заїздом повинні заповнити анкету учасника та підписати її. Що ти мрієш спробувати з екстремальних розваг?
Я хочу спробувати скалолазання. Та ще спробувати покататись на картингу без інструктора. Зверніть увагу на те, що це безконтактний вид спорту. Зіткнення, удари чи блокування не допускаються. Зате вас можуть зняти з заїзду. Мені дуже подобається картинг тим, що він є корисний. Ми логічно думаємо, вміємо приймати рішення, стаємо сміливішими, несемо відповідальність за тих, хто їде поряд. І, звичайно, це розвиває лідерські якості. Ось я хочу вже бути першим. Що ти мрієш спробувати з екстремальних розваг? Я хочу зайнятися альпінізмом та почати кататися на сноуборді. Моя сестра вміє кататися, та я ще ні. Класний вид спорту ми сьогодні з вами спробували. Мені дуже сподобалося, сподіваюся, вам також. З вами була програма «Веселий мікрофон» зі Станіславом Карасевим. Усім па-па!